Стрибки у воду та дайвінг. Тут займаються з інструкторами, грають у водне поло та змагаються. Станіслав – спортсмен. Каже, іноді ходить на море, але плаває лише в Нептуні. Басейн є басейн. З морем не страдаю. Плаванням займаюся вже років 6, а в Нептуні хожу рік. 15 років тому металурги відремонтували чашу басейну, а у 2018-му тут оновили дах та комунікації. Проте цього недостатньо, вважає директорка Тетяна Кузьменко. Коли це будувалося, це була значительна база спортивної підготовки, база олімпійської підготовки. Зараз вона вже потребує капітального ремонту, потребує особливого уваги. За словами міського голови, на ремонт плавбасейну з державного бюджету планують виділити 60 мільйонів гривень. Маріуполь також готовий підтримати фінансування проєкту. Проєкт стоїть більше 100 мільйонів, якщо точніше, буде 110 мільйонів. Ну, це буде класний, сучасний басейн, він самий сьогодні великий на підконтрольній нашій території, другого такого басейна немає. Проєкт реконструкції вже готовий. Планують оновити не тільки басейн, а й площу Незалежності. Чекають лише на фінансування.